Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-Трактор Житомир. Показуємо наступних 10 недоліків заводського мототрактора, чи косяків, чи недоліків, як то назвемо. Ширина трактора. Ось ми зробили 1,20 м, вона може бути 90 см по центрах коліс і максимально розвивається 1,20 м і ще там по 5 мона, тобто, я так розумію, 1,30 м мона розміщує. Ну, таке. Чи витримають чулки, це вже питання інше, а я знаю більше всього, що вони не витримають. 12. Привід насоса НШ. Дуже часто привід насоса стоїть ось тут. Вижили щеплення, він не працює. На даному мототракторі, тут уже винесли, привід насоса стоїть окремо. Це вже є, тобто, як би сказати, такий нюанс і плюсик досить непоганий, що окремо стоїть насос. Тобто, але це теж недолік, косяк, як хто там собі розуміє. Гідроциліндр. Да, не знаю, що вони його зробили, але до його ремкомплекта знайти практично нереально. О, тобто гідроциліндр одноразовий, якщо поламається, ціла проблема, як до його що знайти. Це було 13-й недолік. Бак для масла. Маленький, жестянки, протреться, продиравиться, ви його не заварите, і він йде без фільтра. Плюс, хай буде плюс, мінус, хай буде мінус. Тобто, хай як собі робить. 15-те. Шланги для масла. Ну, такі, одноопльоточні, але такі. Якось вони стоять, тримаються, але їх з часом все одно прийдеться замінювати. Сідушка. 16-те. Якась вона пластикова, якась вона м'яка. Ну, оце вона така тут стоїть. Ну, як стоїть, так і стоїть. Не заглядаємо на неї. Так, незручність сидіти. Значить, від сідушки до центру руля тут сантиметрів, мабуть, 70, а то й 80. Ну, ви не дотягуєтесь. Я показував відео, де я достаю, сидячи на сідушці. А, зараз подемонструю збоку. Ось, сидячи на трактор, я сів перший в сідушку, я достаю тільки до цього руля. Для того, щоб мені достати до цього, мені треба нагнути. І ви отак будете їхати постійно. Спригнути з його як з Т-40. Точно. Так, це був 17-й недолік. Посадка на трактор висока, 55 см. І через армаду педалів усяких треба залізти. Посадка тільки з однієї сторони. З другої сторони сісти не можете, бо там бардачок і там ремішки. Ну, плюсик хай буде плюсик. Рычаг перемикання передач. Ну, я показував, як його сісти, як його перемикати. Зараз ще раз покажу. Це буде 19-й. Щоб всі бачили, де іде рычаг і куди, як його вмикати. Вивертати ногу сюди, щоб його вмикнути, чи сюди всередину пхати. Ну, це ви вже приспособитесь, як захочете. Можна посередині поставити буде. Ну, вам його прийдеться виправляти. Плюс розблокіратори тут ось, о, чи по рычаг повишених, поніжених може стояти, і тут розблоковується тільки праве колеса. Тобто тут мотоблочний вже принцип зроблений, тільки розблоковується одне колеса. І що у нас там 20-те? Гляну. Ремні. То взагалі фінал, і то взагалі фініш цьому всьому. Вони довгі, на деяких немає роліка, тут ось є вже натяжний ролік, трошки вже його модернізували, більш-менш зробили, взяли подпружинений ролік. Ремні довгі, вони тянуться, як жіночі труси. Ну, якщо хтось рахує, що це плюсик, хай буде плюсик. Вібрація від них йде страшенно. Багато в кого скручує первічного вала, і це є. Ну, ось ось вони тримпаються, це вони зараз тримпаються. Коли вони крутяться, вони ще більше тримпаються. Тобто, верхня частина не натягнута, і вони оце все відрізані. Ну таке, що є, таке, що є, хай буде так, як є. Ну, це друга частина, других 20 недоліків або косяків даного трактора. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.